Слава Україні! У цьому відео розглянемо перехідник для створення МД5М з двома різьбами з капсуля детонатора номер 8 та єврокапсуля. З початку повномасштабного вторгнення Друкармія виготовляла перехідники на 3D-принтерах. Хто не знає, що таке Друкармія, подивіться відео про них, яке буде у описі. Вони робили перехідники методом пошарового наплавлення пластику. Ось такі гарні FDM вироби. Цей перехідник закривав потреби у наколювальних капсулях-детонаторах для, наприклад, скидів. Такий спосіб виготовлення є відносно швидким та дешевим. Зараз собівартість пластику для одного ось такого перехідника 64 копійки. В цих все суттєво залежить від якості друку. Наприклад, ось цей, надрукований трохи гірше, має посадкове місце під єврокапсуль. Капсуль-детонатор КД8А сюди вставляється легко. Він тут ніяк не зафіксований. Аналогічно і єврокапсуль. Він провалився приблизно на 1 мм, нижче знаходиться, ніж верхня стінка корпусу. Та теж ніяк не зафіксований. Тому цей потрібно додатково буде чимось фіксувати. Наприклад, ось цей жовтий. Якість друку суттєво краще. Якщо нігтям потерти, відчувається, що шари доволі такі маленькі, і вони доволі візуально з певної відстані здається, що це навіть лиття. Капсуль-детонатор сюди вставляється з певним зусиллям і не випадає. Також має спеціальне місце для єврокапсуля, який теж вставляється з певним зусиллям. І також не випадає. Цей перехідник не потребує додаткової фіксації. І навіть яким би він не був якісним та добре надрукованим, він все одно схильний до розламування по шарам. Якщо боєприпас з інерційним наколювальним механізмом впаде не під кутом 90 градусів до цілі, цей перехідник може зламатись. І не станеться підрив. І буде неспрацювання боєприпасу. І буде шкода, якщо ви влучите в орка, а він не помре і навіть не стане 300-м. Наступним щабелем розвитку стали перехідники, надруковані з використанням SLA-принтерів, які друкують ультрафіолетом у смолі. Ця технологія дозволяє робити однакові по повторюваності вироби з чіткими розмірами. Собівартість одного такого перехідника – 1 гривна. Тут зверху є спеціальне посадкове місце під капсуль. КД8А вставляється вільно. Капсуль теж вставляється вільно. Тобто його потрібно чимось додатково фіксувати. Процес виготовлення зі смоли доволі трудомісткий та займає чимало часу. Після друку ці вироби потрібно добре відчищати від смоли. Ці перехідники є твердими, але крихкими. При сильних ударних навантаженнях вони можуть лопнути та розлетітись. При тому ж ударі об поверхню не під кутом 90 градусів може статись поломка. З початку 2025 року Друкармія почала виготовляти перехідники на прес-автоматі. Це коли у форму під тиском заливається розплавлений пластик. Зараз доступні ось такі 2 варіанти. Перший – це ось такий зелененький перехідник, в якому всередині є 4 випуклі смужки, завдяки яким детонатор доволі надійно тримається всередині. Собівартість ось такого перехідника – 90 копійок. Цей перехідник не має площадки всередині під єврокапсуль. За рахунок ось цих 4
так сказати, випуклостей, сам капсуль-детонатор вставляється сюди з певним зусиллям. Коли ви ставили капсуль-детонатор, бачите, його стінки трохи деформовані, після чого вставляєте єврокапсуль, виходить в стінки самого КД номер 8. Тим самим він його ще трошки підпирає, єврокапсуль не випадає, капсуль-детонатор навіть рукою витягнути не так легко. Фіксація доволі хороша. Цими перехідниками раніше я не користувався. І тільки при перегляді знятого відео помітив, що детонатор я вставив не з тієї сторони. Як і у МД5, різьби у них з двох сторон різні. І не помітив, що у цього перехідника все ж є посадкове місце для єврокапсуля. Та ще є ось такі з більш яскраво вираженим місцем для єврокапсуля, але без випуклостей всередині. Вартість ось такого чорного перехідника 1 гривна 40 копійок. Поки я створював це відео, ці перехіднички стали трохи дешевшими. Зараз вони коштують 1 гривня 20 копійок за одну штуку. Продаються партіями по 500 штук за 600 гривень. Цей перехідник має місце для єврокапсуля. Ставили детонатор. Детонатор добряче люфтить, потрібно додатково буде його фіксувати. Ставили єврокапсуль. Єврокапсуль заходить з таким невеликим зусиллям. Детонатор тут все ще бовтається, а єврокапсуль вже так легко не вийняти. Єврокапсуль тримається міцно. Перехідники, які виготовлені на прес-автоматі, вони суттєво міцніші. І вони краще витримують навантаження. І виготовлення перехідників на прес-автоматі суттєво швидше, що дозволяє використовувати потужності друкарів для виготовлення технічно складніших деталей, де не вийде зробити просту форму для прес-автомату. На сайті Друкармії ще є дюралюмінієві перехідники. Вони ще міцніші, ніж з прес-автомату. Їх вартість приблизно 19 гривень за штуку. Вони більше підходять для дуже відповідальних робіт, коли міцність відіграє дуже важливу роль. В них є зверху посадкове місце під єврокапсуль. Сюди вставляється єврокапсуль, але руками не вставляється. Інструкція пише, що потрібно його сюди пресувати в лещатах або на пресі.
КДшка вставляється легко, її потрібно сюди вклеювати. Аналогічно і на МД2. КДшку потрібно вклеювати, і єврокапсуль сюди не вставляється. Ну, руками не вставляється. Ще є перехідники для артилерійських капсулів А-30Т, які складаються з двох частин. Між ними вставляється капсуль, та вони скручуються, тим самим фіксуючи капсуль всередині. Різьбове з'єднання у них потрібно фіксувати фіксатором різьби. Червоний фіксатор різьби та ось такий ключик постачаються у комплекті. Металеві перехідники постачаються числом кратним 50. З ключем легше затягувати, щоб не порізати об різьбу пальців. Але замість цього фіксатора різьби можна використовувати і суперклей. Якщо обережно нанести малу кількість, щоб клей не потік у детонатор, він чудово впорається з цим завданням. І якщо купувати, наприклад, ось таку банку 200 мл клею, це вийде суттєво дешевше, ніж фіксатор різьби. І клей – це така річ, яка завжди потрібна у майстерні і завжди знайде своє застосування. Тому, думаю, було б добре, якби можна було б замовити ці адаптери без фіксатора різьби, але трошки дешевше. Ціни на ці перехідники також зменшились. Перехідник МД5М з КД8 коштує 15 гривень 80 копійок за штуку. Продаються партіями 50 штук за 790 гривень. Перехідник МД5М з А30Т коштує 20 гривень 80 копійок за одну штуку та 1040 гривень за 50 штук. Перехідник МД2 з КД8 коштує 12 гривень 50 копійок за штуку та відповідно 625 гривень за 50 штук. Рекомендую у всіх перехідниках, де є хоча б маленький сумнів у надійності фіксації єврокапсуля або детонатора, використовувати клей для фіксування, щоб при транспортуванні випадково не розібрався виріб. Наприклад, при використанні маленької краплини того ж самого клею, навіть не розпиляючи активатор, протягом 10-20 хвилин він добре затвердіє. Не нехтуйте цим. Коли у орка падає боєприпас і не вибухає, десь сумує один котик. Зараз на сайті Друкармії доступні до замовлення перехідники для МД5М з прес-автомату та дюралюмінію. Їх замовлення платне, але інколи бувають і безкоштовні з прес-автомату. Нагадую, що якщо ви маєте 3D-принтер, ви можете долучитись до спільноти друкарів Друкармії, або як волонтер, або як рекрутер. Для друку деталей для військових потрібні кутушки з пластиком. Ви можете задонатити на пластик через сайт Друкармії. А ще там є монобаза. Посилання на сторінку з донатами буде у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато корисного.